Вітаю до вашої уваги новини. У студії працює Ольга Гуржій. 79 строковиків-прикордонників склали присягу на вірність українському народові в Оршанці. Перед цим вони пройшли місячне навчання на базі головного центру підготовки особового складу Державної прикордонної служби України, де служитимуть за розподілом та як присягали. Дивіться у сюжеті далі. Присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет. А ще виконувати накази командирів та ніколи не зрадити український народ. Зі зброї в руках присягає 22-річний Артем Яблонський, хлопець родом із Кривого Рогу. Служу українському народу. За освітою Артем – актор театру і кіно. Служити, каже, вирішив сам, аби продовжити справу батька-прикордонника. Той віддав цій справі 17 років. Мені здається, кожен чоловік має пройти через це, аби усвідомити, що він не просто громадянин. Він в першу чергу кожен чоловік – захисник своєї країни, а зараз це тим більш важливо. Привітати хлопця зі складанням військової присяги приїхали хрещена, брат і мама. Найбільша емоція – це гордість. За те, що все-таки я і мій чоловік, ми виховали настоящого хлопця, настоящого мужчину. А це складає присягу строковик із Києва Костянтин Козієнчук. Йому 19. Каже, обрав для служби прикордонні війська, бо завжди цікавився, як охороняють державні рубежі. Прикордонник – це відповідальна людина, тому що це перша лінія оборони нашої держави. Тут хлопці становляться мужчинами, чоловіками справжніми. Після присяги – святковий марш, потім – вітання й обійми родичів. Це наш останній добір в цьому році, п'ятий вже з переходом з осіннього призову. Загалом ми підготували за цей період біля 500 військовослужбовців строкової служби для захисту наших кордонів. Сьогодні, додає Олександр Гаркуша, солдати підуть у звільнення. Відзавтра продовжать готуватися до служби на кордоні. Хлопці зараз перебувають якраз на екваторі свого навчання, середина. Вони опановують ази прикордонної науки. У нас це основи прикордонної служби, інженерна підготовка, вогнева в першу чергу, забезпечення особистої безпеки, звісно ж, фізична підготовка, знання юридичних основ організації несення служби. 31 січня, зі слів Олександра Гаркуші, з Оршанця хлопці відправлять на західний кордон. Служитимуть вони поблизу ЧОПа та Мостиськ. Ольга Гуржій, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина. Вивіски та рекламу гральних закладів нині демонтують у Черкасах, розповів Суспільному керівник муніципальної інспекції Станіслав Коломієць. Заборона діяльності цих установ під виглядом державних лотерей триває 3 тижні. Торік, 20 грудня, Кабінет міністрів затвердив відповідну постанову. Наша знімальна група вирішила з'ясувати, чи не відновили роботу гральні заклади. Більше в сюжеті Тетяни Реви. Владислав Романенко говорить, про гральну залежність чув та з власного досвіду знає, до чого вона призводить. Навіть сім'ї руйнувалися через те, що люди просто фанатично йшли туди, вони виносили речі з дому, вони продавали щось. Це жахливе явище, це треба якось або нормалізувати, або якось регулювати толком, щоб це було без будь-якого збитку для простого народу. Хлопець каже, не помічав, щоб якийсь із зачинених 3 тижні тому гральних закладів працював у місті. Я за цим слідкував і я нічого подібного ще не побачив. Черкащанка Вікторія Базилевич розповідає, що теж стежить, чи не почнуть, попри заборону, працювати гральні автомати. Не помічала. Звертаю увагу постійно, тому що в мене є сім'я, де дуже шкода жінка. Я знаю, що чоловік гуляє і автомати. І звертаю увагу, то закриті всі здається. Ну, принаймні, двері закриті, а як воно насправді? Вона сказала, що чоловік більше став знаходитись вдома. Звернень про діяльність гральних закладів від містян до поліції не надходило, розповіла Суспільному речниця управління Нацполіції області Наталя Ткачук. Наша знімальна група навідалася до 3 закладів у центрі міста, де раніше працювали гральні автомати. Вони виявилися зачиненими. Тому коментарі власників та працівників гральних закладів отримати не вдалося. Керівник муніципальної інспекції Черкас Станіслав Коломієць розповів, нині у місті триває демонтаж вивісок та реклами закладів грального бізнесу. 30 рекламних засобів вже демонтовано по 30 адресам.
От. І інспектора, це на сьогоднішній день, інспектора далі займаються демонтажем цих вивісок. Тетяна Револ, Кураж, новини на Суспільному, Черкаси. Пісню «Лаві ритм» співака Дмитра Монатіка заспівали українсько-черкаські вокалісти з ансамблю «Перлина and Freedom». Прем'єру треку готували протягом кількох місяців. Тепер черкаські артисти мріють виконати її на одній сцені з автором, розповіла Суспільному директорка дитячої школи мистецтв Наталія Комарова. Більше розкаже Юлія Норовкова. Звучить українською пісня артиста Монатіка. «Лавит ритм» виконують і учасники вокального ансамблю «Перлина and Freedom». Поначалу було справді важко її вивчити, адже всі привикли співати на російській мові, а то нам її переклали. Але згодом вона почала заїдати в голові і стало трохи легше. Як і в оригіналі, так і на українській мові, ну, мені подобається виконувати цю пісню, адже вона говорить саме про, ну, про одне, що музика – це наше все. Вона надихає нас робити гарні вчинки. Мені подобається те, що наш ансамбль йде в ногу з часом. Ми намагаємось завжди перебарувати себе та йти до своїх цілей. Українською мовою з російської пісню переклала черкащанка Юлія Олександрова. Каже, складно було підібрати слова, які запам'ятовуються. Переклад пісні творчий, але він передає настрій та задум оригінальної пісні Монатіка. Цю пісню готували для фіналу шкільного мюзиклу «Чотири королівства», розповідає співрежисер проекту Оксана Гончарук. Дуже важливо, чому? Тому що це навпаки наша мова, і вона на нашій мові звучить ще цікавіше, ніж воно звучить на іншій мові. Ми мюзиклу теж використовували англомовні пісні, але коли ми вже подивилися ісходній результат вже на тому, на віду, то ми вже прийшли до того, що дійсно мюзикл треба робити взагалі наш продукт тільки українською мовою. Колектив виконує пісні українською та англійською мовами, розповідає директорка дитячої школи мистецтв і керівниця колективу «Перлина and Freedom» Наталія Комарова. Спочатку було дуже складно. Особисто мені було навіть дуже складно, тому що я повинна була перелаштувати дітей з оригіналу на от те, що у нас було. І тому спочатку десь кожен день години дві-три я сама вивчала, потім я записала на аудіозапис, відправила в групу нашу, і таким чином ми почали вчити. Сказала дітям, щоб вони взагалі на цей період не слухали оригінал пісні. Тепер вокалісти колективу мріють виконати «Ловить ритм» із самим Дмитром Монатіком, додає Наталія Комарова. Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. На цю годину це вся інформація. Більше дивіться на нашому сайті та сторінці каналу у Фейсбуці. Побачимось.